Дорогі освітяни, у котре ви маєте можливість обирати, за якими підручниками навчатимуться ваші учні. Конкурс підручників вже розпочато, і незабаром ви оберете навчально-методичне забезпечення для своєї школи. Видавнича група «Основа» цього року працює над 4 підручниками, один із них із зарубіжної літератури. Пропонуємо вам дізнатися більше про цей підручник та оцінити його змістове наповнення. Результати експертного оцінювання чекаємо вже на початку березня. Якщо наш підручник буде рекомендовано Міністерством освіти та науки України, ви зможете за нього проголосувати. Засобами інфографіки, усисті та виразні формі подано літературні портрети письменників, відомості про літературні теції, матеріали для компаративного аналізу тощо. Навчальний матеріал викладено доступно, цікаво, з урахуванням вікових особливостей учнів. Ґрунтується на поєднанні науково-методичних засад і практичних завдань, спрямований на розвиток літературних та ключових життєвих компетенцій. Автори пропонують диференційовані запитання та завдання відповідно до вікових особливостей учнів, використання ігрових технологій, завдання, що сприяють розвитку критичного, аналітичного мислення школярів, багато таблиць, схем для аналізу. Параграф повторює структуру уроку. Мотивація. Інфографіка. Основна частина – новий матеріал. Підбиття підсумків, запитання, таблиці, схеми, дидактичні ігри тощо. До підручника було розроблено книгу для вчителів у форматі серії «Міконспект» з розробками уроків на відривних аркушах та безкоштовний інтерактивний додаток, що дозволяє здійснити експрес-контроль навчальних досягнень учнів. Інтерактивний додаток – це онлайн-тест з матеріалами підручника видавничої групи «Основа». Усі матеріали буде розміщено на сайті bookosnova.com.ua у відкритому доступі. Онлайн-тести доповнюють можливість перевірки знань учнів в інтерактивному режимі. Ми не обмежуємося стандартними тестами, в яких одна або кілька правильних відповідей. Серед варіантів задань ви знайдете такі як хронологія, розставити елементи у відповідному порядку, відповідність, знайти елементи з колонки А, відповідність з колонки Б, відповідні списки, інтерактивні картинки та інші. Завдання доповнено графічним, флеш-та-відео, аудіосупровідом за необхідності. Проходження онлайн-тесту можливо як на стаціонарному комп'ютері, так і на пристроях персональної електроніки, таких як планшети і смартфони. Ми надаємо можливості учителю вести статистику за відповідями учнів. Інтерактивні доповнення до підручника допоможуть у цікавій формі перевірити знання учнів з певної теми підручника. Усі тести складені відповідно до частин підручника, різноманітних завдань та відповідей до них. Кожне питання тесту вміщено в окремий блок, а кожен блок може містити додаткову інформацію. Це і графіка, і відео, аудіосупровід, і флеш-додатки та інше. Запрошуємо вас до користування. Чому слід обрати нас? Видавнича група «Основа» вибір учителів протягом 15 років. Лідер на ринку педагогічної преси та навчальної літератури. Ми забезпечуємо вчителів необхідною методичною літературою, гарантуємо якість та змістовність наших матеріалів. Надаємо повну інформаційну та методичну підтримку і гарантуємо доставку до кожної школи. Підручник актуальний, практичний, функціональний, цікавий та сучасний. Учителеві буде зручно та цікаво за ним працювати, а учням – навчатися. Звісно, щоб обрати підручник, вам необхідно переглянути оригінал макет. Макет буде у доступі в березні на нашому сайті або на сайті репозиторії. Нагадуємо, що всі необхідні посилання ви можете знайти під цим відео. Якщо у вас виникли запитання, телефонуйте до видавництва за телефоном 057-731-96-35 або за номером гарячої лінії 0800-505-212 безкоштовно з мобільних та стаціонарних телефонів України. Надсилайте свої запитання на електронну адресу основа.com.ua@gmail.com. Дякуємо за увагу! Ваш вибір дуже важливий, адже ви вирішуєте, за яким підручником працюватимете з 1 вересня 2017 року зі своїми учнями. Обирайте найкраще видання для себе.
Доброго дня, шановні колеги! Я рада привітати вас на нашому вебінарі. Сьогодні ми з вами поговоримо про новітні сучасні технології на уроках зарубіжної літератури, інфографіку. Що ж це таке? Спробуємо в цьому розібратися. Ми живемо в часи інтернету і прогресивного розвитку комп'ютерних технологій, які охоплюють усі сфери нашого життя і, зокрема, освітню галузь. Можна сказати, що інформаційне поле навколо звучне такою мірою, що люди уже ледь-ледь можуть орієнтуватися в цьому хаосі переважно непотрібних, а часом і дуже небезпечних знань. Якщо дорослі ще якось, спираючись на свій досвід, можуть відділити зерна від плевел, то як же допомогти нашим дітям розібратися в усьому? Як зробити складне простим і візуально доступним? Тому сьогодні ми з вами поміркуємо, як навчати сучасне покоління, визначимо, що таке інфографіка, з'ясуємо, яке місце може посідати інфографіка на уроці та які форми та методи роботи можна використовувати за допомогою інфографіки. Хто наші учні? Неодноразово, шановні колеги, перед вами поставали питання, які зараз ось перед вами на слайді. Чим принципово наші учні відрізняються від попередніх поколінь? Що особливого має сучасний школяр? Як врахувати ці особливості в навчально-виховному процесі? Який стиль навчання обрати? Чи справді сучасні освітні ІКТ-практики можуть бути ефективними в роботі з новим поколінням школярів? Не знаючи усього про сучасного школяра, неможливо запропонувати адекватної програми дій щодо його навчання, виховання та соціалізації. Що ж говорять психологи про нове покоління? Нове покоління надзвичайно талановите. Воно краще орієнтується у світі, приймає більше інформації візуально через яскраві образи. Діти нового покоління не можуть сприймати довгі усні інструкції від дорослого, а ось письмовий план, де все записано поетапно, їм підходить. Сучасні діти спілкуються в мережі, вміють швидко знаходити інформацію, ділитися нею. Для них характерна короткострокова увага. Тож перед учителем постає завдання, як стиснути матеріал, щоб він при цьому залишився міцним, інформаційним та доступним для розуміння, а також виконував основну функцію – функцію навчання. Одним із найцікавіших методів, які ми пропонуємо використовувати на уроках зарубіжної літератури, є інфографіка. Від латинського «інформування», «роз'яснення», «виклад» та «пишу». Це спосіб подання інформації, даних і знань графічним зображенням. Цей спосіб ще називають уроком в одному малюнку. Джастін Бігель, засновник теорії інфографіки, говорив: «Можливо, я навіжений, однак я певний, що скоріше прочитаю щось викладене в стилі інфографіки, ніж опрацьовуватиму довгу статтю». А чи нова ця технологія? Зверніть увагу на малюнки, які зараз перед вами на слайді. Ви кожного дня спіткаєтеся з цією інформацією, і нікого з вас вона не визиває непорозуміння. Ви всі розумієте, про що йдеться мова. А ось малюночок унизу на слайді, пригадайте ще наші підручники з давнього, історії з давнього світу. Коли ми розгортали форми з підручника, ми всі зрозуміли, що намальовано на ньому, як мавпа перетворюється на людину. Це і були перші спроби інфографіки. Якщо не заглиблюватися далеко в історію, можна сказати, що інфографіка набула популярності ще у 80-х роках ХХ століття. Американська газета USA Today у 80-ті роки ХХ століття спробувала надавати читачам інформацію за допомогою графічних малюнків. Читачам USA Today дуже сподобалося таке подання інформації, завдяки якому один малюнок заміняв декілька сторінок тексту. Ця інформація натовкнула авторів підручників на спробу використання інфографіки саме під час уроків зарубіжної літератури. Провідною метою застосування інфографіки є досягнення більш глибокого осмислення навчального матеріалу, образне сприйняття, посилення емоційного впливу літератури на особистість учня, його занурення у досліджену епоху. Це відбувається за рахунок використання карт, схем, навчальних картин, відео та аудіокоментарів, поданих в електронному варіанті.
Зверніть увагу, перед вами інфографіка до підручника зарубіжної літератури для 8 класу до теми «Світовий літературний процес». Якщо ви запропонуєте вашим учням розглянути цю інфографіку, ви зрозумієте, що навіть учень з найнизьким рівнем компетентності зможе вам розповісти, як змінився світовий літературний процес та назвати хоча б одного-двох представників різних епох. Інфографіка – це розділ питання, відповіді, а також розвиток логічного мислення. Перед вами інфографіка до теми «Види мистецтва». Використовуючи цю інфографіку, учень розмірковує, ставить запитання та й може сам на них відповісти. Іншими словами, він розвиває своє научно-логічне мислення. Крім того, використовуючи цей матеріал, можна підготувати цікаві виступи, проводити наукові дискусії, а також вікторину. Інфографіка – це швидкий спосіб отримання інформації. Людина обробляє інформацію візуально на 90% швидше, ніж вона б опановувала цей самий текст, наприклад, читаючи його. Більшість людей просто сканують текст, не заглиблюючись у деталі. Інфографіка допомагає їх залучати. Вона чіпляє і отримує увагу користувача від першого до останнього рядка. Найчастіше в інфографіці застосовують тактику оповіді за участю персонажів, розгляду конфліктів, проблем, рішень та історій, які ще більше зацікавлюють користувача. Тож інфографіка – це одмінний оповідач. А зараз я пропоную вам розглянути на прикладі схеми уроку форми та методи роботи, які можна використовувати на кожному етапі стандартного уроку. З чого завжди починається наш урок літератури? Ми вітаємося з учнями, а потім оголошуємо тему та мету уроку. Повинен йти етап мотивації навчальної діяльності. Я пропоную вам, шановні слухачі, не оголошувати тему та мету уроку самим. Я пропоную запропонувати це учням. Розглянути інфографічний малюнок. Спробуйте, будь ласка, розгляньте інфографічний малюнок. Спробуйте, будь ласка, розказати, яка тема нашого уроку. Що ми повинні вивчити за цією темою, якої мети повинні досягти. Діти із задоволенням будуть працювати за цією схемою. Під час актуалізації опорних знань теж дуже влучно може використовуватися інфографіка. Наприклад, при вивченні того чи іншого тексту, використовуючи інфографіку, можна дати дітям завдання скласти повідомлення про історію написання, проблематику та сюжет того чи іншого твору, скласти ланцюжок основних подій твору, зробити словесне малювання або навіть провести вікторину «Впізнай героя, подію та характеризуй їх». Цю роботу доцільно проводити в парах або в групах. Вивчення нового матеріалу – це дуже об'ємний уривок уроку, тому під час вивчення нового матеріалу теж дуже влучно може використовуватися інфографіка. Наприклад, при вивченні тієї чи іншої теми можна запропонувати учням зробити міні-проєкт, розподілити клас на декілька груп, запропонувати кожній групі опрацювати якийсь уривок інфографіки, доповнити його текстом з підручника та підготувати повідомлення, представити проєкт для своїх однокласників. Діти з задоволенням використовують це завдання, а ви знаєте те, що діти знаходять самі, вони запам'ятовують майже назавжди. Інфографіка допомагає проводити компаративний аналіз. Перед вами, шановні слухачі, приклади інфографіки до підручника з 9 класу до теми просвітництва. Просвітництво у Західній Європі та українське просвітництво першої чверті 18 століття. За допомогою цих двох інфографічних малюнків дітям можна запропонувати компаративний аналіз двох напрямів у Західній Європі та в Україні. Діти порівнюють розвиток епохи, визначають своєрідність, визначають основних діячів та складають порівняльну таблицю за цими темами. Інфографіка допомагає проводити інтегровані уроки.
Зверніть увагу на цей слайд. Нічого вас не дивує. Тема про світництво, калейдоскоп цікавого, але зверніть увагу на постаті, які позначені на цьому слайді. Тут немає жодної постаті письменника або поета. Можливо, у вас виникло запитання, навіщо у підручнику зарубіжної літератури ми надаємо портрети фізиків, хіміків, математиків. Справа в тому, що далеко не всі учні вашого класу саме гуманітарії. Багато хто з них цікавиться хімією, фізикою, математикою тощо. Тому при підготовці до уроку за темою просвітництва можна запропонувати таким учням обрати для себе постать якогось відомого діяча, яка найбільше його зацікавила, та підготувати невелике повідомлення. Діти із задоволенням виконують це завдання. Ви зможете провести інтегрований урок, і у той же час ми доводимо дітям інформацію, що література не розвивається відокремлено взагалі від історичного розвитку людства. Взагалі література – це літопис розвитку людства. Тому для проведення інтегрованих уроків інфографіка – дуже-дуже влучний засіб. Інфографіка допомагає проводити уроки дослідження. Зараз перед вами слайд, який вибивається із загального ряду, тому що це творчість учнів 9 класу. При підготовці до уроку дослідження дітям можна надати завдання підібрати матеріал до життєвого та творчого шляху Омара Хайяма та Григорія Савича Сковороди. Запропонувати їм порівняти життя обох видатних філософів та письменників, визначити, що змінного, що відмінного у творчості цих митців, та зробити висновки. І ось перед вами приклад роботи учнів 9 класу. Погодьтеся, для того, щоб зробити таку інфографіку, вони повинні були опанувати досить великий обсяг матеріалу, для того, та ще й попрацювати самостійно. Тож, уроки дослідження теж влучно проводити за допомогою інфографіки. Разом з інфографікою дуже вдало поєднуються різноманітні інтерактивні форми та методи роботи. Наприклад, у 8 класі після вивчення теми «Священні книги людства» можна запропонувати дітям за варіантами зробити асоціативний кущ за темою. Перший варіант – Веди, другий – Біблія, третій – Коран. І ось приклад такого асоціативного куща зараз перед вами. Діти роблять асоціативний кущ, вчитель може зібрати потім роботи та визначити, що засвоєно дітьми, що вони повинні ще вивчити, а також виставити оцінки. Це дуже приємно для вас, шановні колеги, тому що накопичення оцінок, яке від нас потребує наступний директор начальник головної роботи, ще ніхто не відміняв. Так, ви зможете перевірити знання та зробити те, що вам потрібно для роботи. За інфографікою можна надавати різноманітні творчі завдання. Наприклад, знову ж таки, після вивчення теми «Священні книги людства» можна дати дітям завдання. Розкажіть про використання образів священних книг в одному з творів мистецтва у літературі, живопису та кіно. Зробіть приклади інфографіки. Дуже вдало з інфографікою поєднується така форма роботи, як гранування або складання кластеру. Зараз перед вами приклад інфографіки з підручника для 9 класу за темою романтизм. Зверніть увагу, шановні колеги, усі види інфографіки побудовані так, що за ними можна організувати роботу в групах. Можна поділити для роботи клас на 5-6 груп. Діти опрацьовують інформацію, складають доповіді, виконують міні-проєкт, а потім під час узагальнення та систематизації знань можна запропонувати дітям зробити в парах або групою гроно або кластер за цією темою. Знову ж таки, це буде ще й оцінювання знань учнів.
За допомогою інфографіки можна ставити та розв'язувати проблемні питання. У підручнику для 8 класу до інфографіки ми надавали репродукцію робот художника Гелія Коржева. Та пропонуємо такі форми та методи роботи. Проблемні запитання. Які риси характеру Дон Кіхота зміг побачити та відтворити Метис? У чому, на вашу думку, полягає майстерність художника? Діти, користуючись інфографікою, складають свої повідомлення, знаходять відповіді на проблемні запитання. А зараз, шановні, я пропоную вам характерні запитання і вправи, які можна проводити за допомогою інфографіки, навіть не готуючись до уроку. Я не помилилася. Це дійсно перелік тих вправ, які можуть бути, скажімо так, знахідкою при проведенні уроку. Наприклад, при опрацюванні інфографіки до біографії того чи іншого письменника можна запропонувати учням знайти в інфографіці 5-10 цікавих фактів. Наступний етап роботи – перевірити деякі з них на істинність, знайдіть підтвердження їм у інших джерелах. Іншими джерелами можуть бути як текст підручника, так і засоби інтернету. Наприклад, на своїх уроках повсякденних я дозволяю дітям користуватися телефонами або планшетами. Пропоную їм за 3-5 хвилин доповнити інфографікою інформацію з іншого джерела. Та група, яка найбільш швидко надасть найбільш повну інформацію, отримає 12 балів. Діти із задоволенням використовують це завдання. Потім можна запропонувати дітям написати невелике резюме або візитівку, наведеної в зображенні інформації. За інфографікою можна запропонувати дітям зробити стислу усну презентацію, скласти текст за наведеною в інфографіці інформацію та запропонувати цей текст однокласникам. Та навіть у класах з дуже низьким рівнем компетентності можна запропонувати дітям запитання, що здивувало вас найбільше в цій інфографіці. Діти із задоволенням працюють із цими інфографічними малюнками. Але треба сказати, що корисно, щоб школяр не тільки використовував готову інфографіку, але й створював власну. Повинно, щоб діти встановлювали взаємозв'язки, малювали алгоритми і схеми, придумували символи і ідеї. Під час створення інфографіки учні мають самостійно здобувати необхідні відомості і так само самостійно їх обробляти. Не тільки систематизувати факти, але й наочно презентувати результати їх систематизації. І зараз перед вами приклад ментальної карти, яку робили діти 6 класу, до образу Робінзона Крузо з одноіменного роману Даніеля Дефо. Погодьтеся, що для того, щоб зробити цю карту-характеристику, діти повинні були опрацювати хоча б текст підручника, але й навіть опрацювати із додатковим матеріалом. Інфографіка допомагає проводити самостійні роботи. Наприклад, доцільно дітям давати завдання на доопрацювання інфографіки. Наприклад, для теми «Вічний образ в літературі» можна запропонувати дітям ось такий розв'язковий матеріал. Та ж знову ж запропонувати, використовуючи знання з вивченої теми, текст підручника або інші джерела інформації, допрацюйте цю картку так, щоб вийшла повноцінна інфографіка. Ця робота може проводитися як індивідуально, так і у парах. Потім вчитель оцінює роботу учнів, і діти із задоволенням працюють ось із таким завданням. Інтерактивні вправи, які можна використовувати за допомогою інфографіки. Інтерактивна вправа продовж речення. Після ознайомлення з біографією того чи іншого письменника доцільно дітям запропонувати вправу продовж речення. Я знаю про письменника те, що найвидатнішою датою біографії письменника я вважаю таку-то. Найщасливіший період у житті письменника, на мою думку, такий-то. Той, хто бажає продовжити речення, піднімає руку, найвищу оцінку отримає той учень, який останнім доповнить речення. Тобто він володіє найвичерпнішою інформацією.
Інтерактивна вправа «Ти мені, я тобі». Ця вправа проводиться в групах. Групи отримують завдання опрацювати текст за одним із фрагментів інфографіки та підготувати запитання за її змістом. Учні обмінюються запитаннями, отримують вичерпні відповіді та й самі виставляють оцінки учасникам групи опонентів. Погодьтеся, що цей спосіб взаємозавчання дуже вдалий. Інтерактивна вправа «Ланцюжок» – це коли учні по черзі характеризують якогось літературного героя або якусь подію твору. Кожен промовляє, ну, можна по одному реченню, але я пропоную одне слово. Ця вправа перетикається із вправою «Мікрофон». Колективна розповідь, вона якось поєднується із вправою «Ланцюжок». Можна запропонувати учням скласти колективну розповідь на запропоновану тему. Кожен промовляє по одному реченню, пов'язуючи його з попереднім, наприклад, про майбутнє якогось персонажу твору. Або цю вправу дуже влучно можна проводити при підготовці до написання творчої роботи. Наприклад, у 7 класі є така творча робота, як написання контрольного твору до порівняльної характеристики Остапа та Андрія із твору Гоголя «Тарас Бульба». Якщо напередодні написання твору провести ось такий урок розвитку мовлення, колективна розповідь за порівнянням образів двох героїв, то потім, довіртеся мені, роботи ваших учнів будуть набагато цікавіші, ніж завжди. Інтерактивна вправа «Мікрофон». Можна запропонувати учням підготувати промову та виголосити її в уявний мікрофон. Перед цим доцільно учням напам'ятати правила, як складаються промови. Наприклад, під час вивчення роману Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом» учням можна запропонувати підготувати промову за темою «Який він? Світ без книжок». Інфографіка – це не тільки навчальний матеріал, це ще емоційне розвантаження. Погодьтеся, навчальний матеріал, поданий у компактному та яскравому вигляді, більше зацікавить учнів, ніж пропонований у формі звичайної розповіді або конспектування. Навіть у старших класах дуже важко утримати увагу учнів протягом усього уроку. 15-20 хвилин, потім вони починають відволікатися. Але за допомогою інфографіки, змінюючи форми та методи роботи, можна утримати увагу учнів на протязі усього уроку. А зараз, шановні, подивіться, будь ласка, на цей слайд. На ньому пропонуються записані усі види ключових компетентностей, які ми повинні розвивати на уроках зарубіжної літератури. Поряд із саме предметною компетентністю. Погодьтеся, що за допомогою інфографіки можна розвивати усі ці види компетентностей. Жодна компетентність не може бути виключена. Та навіть професійну компетентність можна розвивати за допомогою інфографіки. Ми готуємо наших дітей до подальшого дорослого життя. Отож, вони повинні навчитися грамотно формулювати свої думки, вкладати промови, висловлювання, толерантно вислуховувати опонентів. А що ж це, як на розвиток професійних компетентностей? Подивіться уважно, перед вами підручники видавничої групи «Основа. Зарубіжна література для 8 класу» авторів Парашич Валентини В'ячеславівни та Фефілової Галини Євгеніївни, підручник, який став переможцем всеукраїнського конкурсу 2016, та підручник 9 класу тих же авторів, який теж у цьому році став переможцем конкурсу підручників 2017 та зараз приймає участь у голосуванні. Саме у цих підручниках ви зможете знайти приклади інфографіки для роботи на уроках та додатковий матеріал для використання його на практиці. Хочу звернути вашу увагу, що до кожного підручника є методичний комплект. Це плани, конспекти для вчителів.
Усі уроки зарубіжної літератури автор Паращич Валентина В'ячеславівна та мій конспект за програмою, а також мій конспект саме до підручника. Хочу сказати, що в цьому році у методичних планах конспекту для вчителів у шапці, як ми її називаємо, там, де мета, прописані усі види компетентностей, які розвиваються саме на цьому уроці. В цих планах конспектах ви знайдете повний матеріал для проведення, матеріал для проведення уроків, додатковий матеріал для їх проведення, а також приклади, як працювати з інфографікою саме за нашими підручниками. А також видавнича група «Основа» пропонує вам онлайн-тести для самостійної перевірки учнями своїх знань. Учень з любого гаджету, телефону, планшету, комп'ютера може зайти за посиланням та перевірити свої знання. Ці тести вчитель може використовувати також для проведення уроків контрольної роботи. Хочу сказати, що тести не стоять на місці. Якщо учень навіть пройшов тест випадково, таке теж буває, випадково поставив правильну відповідь, коли він наступного разу зайде для проходження тесту, тести вже будуть перемішані. І учень не зможе, не знаючи, обрати знов таки правильну відповідь. Тому користуйтеся нашими онлайн-тестами для перевірки знань учнів. А також у цьому році ще одне ноу-хау, саме до посилання на онлайн-тести, ми закріпили онлайн-хрестоматію з усіма текстами зарубіжної літератури, які вивчаються у курсі 9 класу. Отож, проблема, коли учень приходить до вас та говорить, бібліотека була зачинена, книжок вже не залишилося, відпала сама собою. Тому що учень може зайти за посиланням, яке в нього на підручнику, та прочитати повний текст твору, який було задано. Також хочу сказати, що тексти подані класичною українською мовою, використовувалися переклади митців Рильського, Тичини, Паламарчука та інших. Ну, а зараз увага, розіграш. Ви усі знаєте, що інфографіка – це доцільно. Тож, прошу відповісти на запитання. Урок з використанням інформатики – це урок який? Будь ласка, шановні. Той, хто правильно перший відповість на запитання, отримує подарунок – підручник зарубіжної літератури для 8 класу. Не хочуть відповідати. Урок з використанням інфографіки – це урок який? Творчість та креативність? Ні. Так, творчість та креативність, але не так. Ви проглянули вебінар, будь ласка. У тексті вебінару це було. Так, це творчий урок, але це не відповідь на запитання. Сучасний, так, він дуже сучасний. Ми використовуємо ІКТ-технології. Але урок з використанням інфографіки – це урок, так, інноваційний, але це не відповідь на запитання. Які ще будуть? На початку вебінару ми говорили про те, що урок, я відповідаю, що урок з використанням інфографіки – це урок в одному малюнку. Тож, мабуть, підручник залишиться зі мною, на жаль. Та й закінчити, шановні колеги, свій виступ, я хотіла би словами свого земляка Льва Ландау. Зважаючи на швидкоплинність життя, ми не можемо дозволити собі витратити час на завдання, які не сприяють новим результатам. Таким чином, застосовуючи інфографіку на уроках, ми не тільки йдемо у ногу з часом, а й робимо наші уроки більш наочними, барвистими, що допомагає нашим учням швидше засвоювати новий матеріал і сміливіше орієнтуватися в розмаїтті навколишнього світу. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, я готова на них відповісти.
Дякую, до побачення.